Тернополі демонтовують браму за адресою гетьмана Сагайдачного, 11. Це роблять реставратори зі Львова. Керівник фірми з реставрації Ярослав Пащак каже, працює на замовлення учасників ініціативи брами Тернополя. Особливість є брама, що вона є металева, тобто вона зроблена типово на завісах, які встановлюються на підп'ятники, і вона досить легко відкривається, не просідає. Дуже цікаві були ручки, які є втрачені. Будемо щось шукати, якісь відповідники, хоча є на фотографії, ми знайшли тільки обломок ручки. Дуже гарні накладки є, оригінальні залишилися. Брама є закрита повністю металом. Передбачаємо, що так само, як в той період, це було закрито склом. Верхня фрамуга також була закрита склом. Є гачки, які ми передбачаємо, що утримували рамку, в якій було скло в фрамузі. Попробуємо ми відновити по аналогах. Вартість твоєї роботи ми домовилися 75 тисяч гривень. Зі всіма витратами, доїздами, і матеріалами і роботами. Ярослав Пащак розповідає, в якому стані одвірок. Весь метал проржавів і вже деструктований, вигнаний. Його треба буде відрізати і встановлювати новий. Корозія настільки відбулася, що солі корозії вигнули рамку. Петро Петрига – учасник ініціативи «Брами Тернополя». Каже, разом з іншими учасниками досліджують історію брам Тернополя. Тепер вирішили відреставрувати одну з них. Розповідає, цій брамі приблизно 100 років. Насправді це ведеться ще перемовини з літа, дуже довго. Дозвіл мали ми спочатку отримати від Міністерства культури, від міської ради, від жителів. І тоді ми тільки могли запустити цей, скажімо так, процес реставрації. Даний проект реалізовується в більшості за проект, за донати жителів міста. Це Патреон, основну це частину, це 80% він займає. Далі це також частинку жителі даного під'їзду. І за допомогою, скажімо так, такого спільного об'єднання ми можемо розпочати реалізацію реставрації цього проекту. За словами Петра Петриги, відреставровану браму повернуть у Тернопіль до Великодня. Чоловік каже, зараз ведуть перемовини щодо реставрації ще двох брам. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.